Привіт! Сьогодні говоримо про Гладоський скарб. Слово «скарб». Коли ми його чуємо, уявляємо щось цінне, приховане в землі і таємниче. А чому таємниче? Бо воно нас пов'язує із якимсь незнайомим минулим. Українська земля і сама собі скарб, але в ній багато приховано скарбів, які скарби в прямому сенсі слова. І якщо хочете знайти скарб, завітайте в Музей історичних коштовностей України. В залі 4, а особливо в залі номер 5, багато предметів середньовіччя, які саме можна назвати скарбами в прямому сенсі слова. Ви зараз на екрані бачите фрагмент з театралізованої екскурсії в нашому музеї в 5-му залі. Сьогодні говоримо про Гладоський скарб. Чому саме про нього? В 1961 році в селі Гладоси Кіровоградської області Володимир Чухрій знайшов речі, коштовні речі, і за ними закріпилася ця назва Гладоський скарб. Я обрала цю тему тому, що це не лише унікальні історичні артефакти, які пов'язують нас із добою раннього середньовіччя. Це не лише дуже цінні ювелірні вироби, зразки ювелірного мистецтва візантійських майстрів, а і Гладоський скарб пов'язує нас із сучасністю. Як? Розберемося. І перше питання. Як знайшли Гладоський скарб? Події відбувалися 60 років тому, понад 60 років тому. І вони вже стали легендарними. Щоб розказати найбільш правдиву історію вам, я спираюся на версію, яку розказав Володимир Панченко. Це професор Києво-Могилянської академії, доктор філології. У 2007 році він особисто зустрічався з Чухрієм, який знайшов цей скарб. І от саме цю версію я зараз озвучую, в основному на неї спираюся. 9 червня 1961 року 10-класник Володя Чухрій допоміг матусі в полі. А оскільки це був час випускних іспитів, то він побіг у село, щоб встигнути до школи на консультацію. От ви бачите краєвиди села Гладоси. Коли Володя йшов через Катроси, а Катроси – це південно-західна околиця села, то побачив у себе над головою степового орла, який тримав польовану тваринку. Володя різко нахилився за камінцем, щоб жбурнути у хижака, аж раптом нога вгрузла. Коли ж він витяг ногу, то побачив у ямці щось блискуче. Там сяяли золоті і срібні речі, прикраси кінської вузди, фрагменти коштовної зброї. Звісно, у Володі перехопило подих, він забрав ці всі речі і заховав у себе вдома в погрібі і побіг у школу на консультацію. Вчителеві він розказав про свою знахідку, і вчитель дав слушну пораду написати листа в Кіровоградський, тобто це зараз Кропивницький музей, і розказати про свою знахідку. Володя так і зробив. Але чутка про те, що знайдені скарби, швидко пролетіла село, і у людей почалася, так би мовити, золота лихоманка. Всі бігли на берег сухого Ташлику річки і намагалися пошукати, чи не знайдуть вони там ще коштовні речі. Чутка дійшла й до міліціонера дільничого капітана Солодєєва. Він пішов іншим шляхом, він не пішов шукати скарби на берег сухого Ташлику, він пішов в родину додому до Чухріїв і поспілкувався з батьком. Батько радо віддав всі ці знайдені скарби правоохоронцю. Не знав тоді Володін батько, що капітан Солодєєв теж захворів на золоту лихоманку, і що на ці безцінні історичні артефакти чекають ватяні штани, в які капітан Солодєєв закрутив весь цей скарб, і заховав всі ці речі у себе вдома під дахом. Але в той час директор Кіровоградського музею, звали її Ноземцева
Олена Орестівна отримала листа, і вона сама вирушила в Глодоси. Але дільничий лише зробив здивоване обличчя, сказав, що нічого про скарб не знає, а якісь блискучі речі залишив дітям на подвір'ї гратися, то вони їх порозтягали. Ну, Олена Орестівна була людина наполеглива, вона звернулася в КДБ. І лише з металошукачем на подвір'ї цього Солодєєва були знайдені, ну точніше не на подвір'ї, а під дахом, були знайдені у тих же ватяних штанях ці коштовні речі. Ось так вже забрали Глодоський скарб, і ще потім по оселях деякі коштовні речі збирали саме представники КДБ. На розкопки послали потім Аллу Сміленко, вона тоді була молодший співробітник, науковий співробітник Інституту археології. І Алла Сміленко дослідила місце, де були знайдені ці речі. Це була яма, приблизно 1 метр в діаметрі і 70 сантиметрів в глибину. І були знайдені там ще кістки дорослого чоловіка. Отже, так знайшли Глодоський скарб. Отже, в залі номер 4 в вітрині, яку ви зараз побачите на екрані, експонується найяскравіша частина Глодоського скарбу. З чого ж він складається? Зліва ви бачите золоті оздоби портупеї. Внизу в центрі золотий декор парадної зброї. Деталі піхов меча та кинджалу, на екрані зараз фрагменти золотих оздоб зброї. Вище у вітрині золоті прикраси кінської вузди. Серед речей є і особисті прикраси, вони дуже цікаві, на них зупинимося детальніше. Ось браслет. Масивний золотий литий браслет. Конструкція така, що кінці розширюються, вони не зімкнені, можна побачити гніздо для вставки самоцвіту, який не зберігся. Ну тут я маю сказати, що в цих глодоських прикрасах багато порожніх кастів. Камені коштовні, напівкоштовні не збереглися. Ну, дослідники писали про те, що там був вплив високої температури, що там за спалення, можливо ритуальне, це зараз ми можемо лише припускати. В глодоському скарбі були знайдені скроневі підвіски. Вони просто дивують, вражають насправді унікальні речі. Ось перед вами об'ємна підвіска, яка прикрашала чоловічий головний убір. Всю її поверхню декоровано орнаментом із зерні та перегородок, в які близько 1400 років тому теж були вставлені самоцвіти. Ми можемо лише уявити, як вражала така прикраса сучасників, настільки ошатною вона була. Особливо вражають нагрудні прикраси, знайдені в Глодосах. От ми роздивимося 3 нагрудні прикраси. Вони конструктивно складаються з ланцюга складного плетіння, досить товстий золотий ланцюг, і ось центральна частина, там підвіска, як вона сконструйована, про них поговоримо. В першій прикрасі кругла пластина медальйону нагадує сонце. Від центрального гнізда розходяться промені із зерні. Цікаво те, що в цьому ж похованні були не лише символи дня, а й символи ночі, підвіска лунниця. Погляньте, яка вона прекрасна. Вона трирога лунниця із фігурними підвісочками до кожного рогу. Але найбільше за все вражає 3-я нагрудна прикраса. Давайте роздивимося її в деталях. В центрі інкрустація, вставка круглого гагату та 2 овальних сердоліка. Там використана зернь. А ще в куточках поруч з чорним гагатом декор, який нагадує зміїні голови. От версія про те, що зміїна тема цікавила автора ювелірного твору, підтверджується і тим, що центральний медальйон схожий на змію, що скрутилася. От подивіться, добре видно стилізовану голову змії вгорі справа. А тіло змії – це пояси орнаментів, прикрашених перлами. Але найцікавіше те, що змія згорнулася в клубок навколо ерота. В центрі медальйона гема, онікс із вирізаним зображенням ерота.
це надзвичайно цікаве зображення. Коли готувала матеріал, то спробувала знайти в античній міфології зв'язок Ерота зі Змієм. Чому в античній міфології? Бо це прикраси, це робота візантійських майстрів. А візантійці це прямі нащадки тих унікальних, надзвичайно талановитих, я б сказала, навіть геніальних давньогрецьких ювелірів. Так ось який зв'язок між Еротом і Змієм. Був такий давньогрецький філософ, це ще 6 століття до нашої ери, Ферекіт. В нього своя була версія світоутворення. Зевс, намагаючись створити світ, перетворюється на Ерота. І він складає світ із протилежностей та об'єднує все згодою та любов'ю. Але в багатьох міфах до того, як переможе певний порядок, йде боротьба із великим змієм. От, наприклад, Кронос мав скинути у безодню морську Офіона, Зевс – Тифона, Мардук – Тіамат. І навіть коли Всесвіт зображений у формі яйця, що являє собою світовий порядок, то його вбиває змій. Сонце і місяць, порядок і хаос. Ось таким непростим, складним зазначенням ми можемо побачити Глодоський скарб. А ким же був той чоловік, якому належали всі ці коштовні речі? Археологічно всі ці речі визначають як належність до перещепинської культури. Що таке перещепинська культура? В 1912 році, недалеко від Полтави, в селі Мала Перещепина, були знайдені унікальні речі. Це надзвичайно багатий скарб. Його пов'язують з похованням давньоболгарського правителя Кубрата. Там за монограмою на персні визначили, що ці речі найімовірніше належать саме Кубрату. І ось за цими знахідками, ці речі зараз знаходяться в Ермітажі в Санкт-Петербурзі, і от назвали цю культуру Перещепинською, за місцем знахідки. І знахідки в Глодосах, вони аналогічні, тому археологічно ці предмети належать до перещепинської культури. Але дуже цікаво, хто цей чоловік був етнічно, до якого етносу, до якого народу він належав. Деякі дослідники думають, що це теж як і Кубрат, він належав до давніх болгар. Але більшість схиляються до думки, що ці речі належали все ж таки хозару. Алла Сміленко в цьому місці, де були знайдені речі, знайшла кістки дорослого чоловіка. Так от на кістках були сліди рубані від шаблі, якоїсь зброї. Тобто, ймовірно, що це був все ж таки воїн. Але воїн непростий. Ми не можемо уявити його обличчя, який зовнішній вигляд там до кінця уявити. Але можемо уявити внутрішній світ людини, якій була цікава протилежність дня і ночі, порядку і хаосу. Тобто коштовні речі і через близько 1400 років, скажімо так, бо це 7-8 століття нашої ери, можуть розповісти про їхнього власника. Але виникає наступне питання. На початку я говорила, що ці речі пов'язані з сучасністю. Але як вони пов'язані з сучасністю? Отже, в історії Глодоського скарбу з'являється новий герой. В тому 61-му році, в 40 кілометрах від Глодосів на станції Помічна жив хлопчик Гриша. В Глодоси він часто їздив до родичів, адже його мама була з цього села. І ось, коли Володя Чухрій знайшов Глодоський скарб, багато хто захворів на золоту лихоманку. А ось на Григорія Гусейнова знахідка цього скарбу, я думаю, тоді вплинула інакше. Він зацікавився історією рідного краю. Він став письменником. В 2006 році Григорій Гусейнов став лауреатом Шевченківської премії. Премію він отримав за 10-томник «Господні зерна», в яких розказав про долі талановитих українців. Відомих і маловідомих істориків, ботаніків, меценатів, засновників парків та заповідників.
Він познайомив читача з тими, хто керувався цінностями самовираження, вищими цінностями, хто творив, хто по-справжньому жив. І ось, коли він отримав кошти за Шевченківську премію, він не витратив їх на себе, а він започаткував премію «Глодоський скарб». Він почав надавати премію от саме тим людям, які, напевно, і були, і є господні зерна, які проростають творчістю і роблять цей світ кращим. Один з лауреатів премії «Глодоський скарб» відомий український дуже талановитий бандурист Тарас Компаніченко. І от його музикальною темою я і хочу завершити це відео. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Мовою коштовностей. Моя Вкраїно, ти мій раю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я без кінця тебе кохаю, ще більш кохаю.